Все в лайні, у прямому і переносному сенсі. У такій ситуації опинилися господарі ательє дизайнерського одягу, яке у середмісті Дніпра. Підвальне приміщення, де розміщувалося виробництво, підтопила не лише вчорашня злива, а ще й каналізація, яку прорвало в цей момент. Підприємці у відчаї не лише через збитки на сотні тисяч гривень, а ще й через те, що до жодної аварійної служби достукатися так і не змогли. Тож ліквідовувати наслідки довелося самим. Насосна помпа у цокольному приміщенні на Старокозацькій 15 працює майже безупинно із вчорашнього вечора. Власниця ательє Анна у розпачі, каже, за одну ніч змило весь її бізнес у прямому сенсі. Через потоки не витримали й комунікації. В результаті разом із нечистотами за лічені години води стало по пояс. Все, що встигли винести Анна з чоловіком – інструменти та деякі моделі одягу. Все встигли під тканями, по одежді. Все одно багато намокло і прийдеться вибрасувати. Остатки платів, які, благодаря тому, що вони на манекенах, вони немного уцілили. Убитки підсчитати зараз навіть не представляю, скільки це пойдеться. У відчаї люди почали телефонувати до комунальних служб, проте приїхали лише ДСНСники. Та й то, коли господарі приміщення вже знайшли помпу і воду вже відкачували самотужки. Гідроспоруди, вони категорично кажуть, що це не наша проблема, нету тут ливньовок, дощ йде, нас заливає. В ЖЕК трубку не бере інженер. До підтоплень, кажуть працівники ательє, за 10 років вони вже звикли. Але до цього справлялися власними силами. Комунальники годували лише обіцянками. Окрім забитих дощоприймачів, опади ллються з під'їзду сусіднього дому. А застарілі труби в будинку балансоутримувач міняти не поспішає. Інженер жилсервіс опять в цьому році нам обіцяв вирішити вопрос от іменно з тим, що у нас затікає там, затікає там. Но вони приїхали, чуть підрихтували там трубу эту, которую слив, и въехали, и пропали. Я им звоню, они трубку не берут. Наслідки потопу завдяки орендованій помпі господарі ліквідовували всю ніч. Відкачують їх і зараз, але все одно літрам води, які стікають з помпи, витікати просто нікуди. На Старокозацькій вулиці відсутні ливнівки. А тим часом міські керманичі твердять, причина всіх катаклізмів – тримісячна норма опадів, яка випала за одну ніч. Є люди, які некоторі хихикають і говорять, що от вони там не чистять ливньовки. Якщо б ливньовки ніхто не чистив, то це болото настояло б точно так же, як стоїть в сусідніх обласних центрах. А тим не менше, ще раз повторюсь, через час практично у нас весь город уже був сухой. На сьогоднішній день у нас 49 підтоплених, сильно підтоплених дворів. Всі з них 100% знаходяться в АНД районі, можуть обращатися на гарячу лінію городського совету 732-12-12, либо можуть обращатися в МЧС. У КП «Жилсервіс 5» поки жодних коментарів. Мовляв, за вказаною адресою не було жодних заявок, тож вночі на місце не виїздили. А зробили це лише сьогодні, по обіді. А тим часом постраждалі від потопу збираються відшкодовувати збитки через суд. Тільки-но оговтаються від стихії. Руслана Козиряцька, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».